Президент підписав закон, який скасовує заборону на приватизацію низки об'єктів. Про це повідомили під час брифінгу в офісі президента. Наголошують, до приватизації вже готуються перші 5 об'єктів, які підпорядковувалися Держуправлінню справами. І от деталі розкаже кореспондентка 5-го Ірина Шевченко, яка перебуває зараз в офісі президента. Вона готова розказати усі деталі. Ірино, мої вітання. Про які об'єкти підприємства йде мова? Вітаю, Катя. Заступник керівника Офісу президента Юлія Ковалів пояснила. Йдеться про об'єкти, по яких немає судових заборон. Це готель «Дніпро», а також кілька аграрних підприємств, зокрема підприємство «Чайка». Вартість об'єктів визначить ринок, кошти підуть до держбюджету і будуть використані на покриття держборгу і соціальні проекти. Крім того, Юлія Ковалів повідомила, що уряд готує близько 500 об'єктів на малу приватизацію після ухвалення і підписання цього закону. Але залишається низка підприємств, які за будь-яких умов не підлягають приватизації. Це об'єкти критичної інфраструктури, кілька оборонних підприємств, а також суспільний мовник. Питали в Юлії Ковалів і про перспективи приватизації газотранспортної системи України. І ось що вона відповіла, прошу пряму мову. До 1 січня 2020 року це провести так званий анбандлінг. Це відокремлення системного оператора газотранспортної системи та проведення його сертифікації відповідно до вимог Європейського енергетичного співтовариства. Для цього, власне, оператор газотранспортної системи повинен бути виведений з групи «Нафтогаз», переданий до іншого міністерства. Наразі урядом визначено, що це буде Міністерство фінансів, як 100% акціонер оператора газотранспортної системи. Власне, для цього і парламент зараз розглядає відповідний законопроект, в якому чітко передбачено, що приватизація, оренда, концесія або інше відчуження об'єктів газотранспортної системи заборонено і неможливо. Наступна партія підприємств, яку Державне управління справами готуватиме до приватизації, складатиметься з 9 об'єктів. Серед них – готель «Україна». Щодо перспектив приватизації «Укрспирту», Юлія Ковалів зазначила, про це можна буде говорити, якщо Верховна Рада ухвалить закон про демонополізацію ринку. Адже тільки за таких умов підприємство можна буде продати не за ціною металобрухту, а по ринковій ціні. В Офісі президента прогнозують, що в такому разі можна буде залучити від продажу «Укрспирту» близько 5 мільйонів гривень. Наразі це вся інформація. Катю.